24 травня в Торецьк завітав заступник голови Донецької обласної державної адміністрації Вадим Філашкін, який проводив відкритий прийом громадян за участю керівника військово-цивільної адміністрації Ярослава Руденка та його заступників, очільників підприємств, установ та організацій міста. Громадянка Ніна Бойка, яка мешкає за адресою вулиця Тоболенко, 4, потребує ремонту приміщення. В 2013 году, в сентябре, проводились работы по замене теплосети труб. Трактором вырыли стенку сбоку дома в подвал и отремонтировали. После этого у меня начала разрушаться потолочная часть в подвале. После этого началась вода поступать и началась рушиться потолочная часть. Вот в одной комнате, 2 комнаты я еще работала, я сделала сама. Одну комнату в 2016 году, в августе, я очень благодарна Виннику Сергею Сергеевичу, он выделил материал. Одну комнату мы с братом сами сделали, залили пол, к нам приходила комиссия, смотрела израсходованный весь материал, все замечательно. Я мать-одиночка, у меня доход 1900. И сейчас у меня 2-я комната разрушилась полностью. Я живу, эту зиму я прожила с... Это частный дом? Нет, это 1-й этаж, квартира. Я прожила с деревянными полами на улицу, потому что дыры, сырость необъяснимая. Значит, 3 года назад мы одну комнату сделали. Да, сделали одну комнату, очень Более 3 благодарна. тонн бетона мы туда залили. Вчера я отправлял, там мастер приходил, смотрел следующую комнату, женщина хочет, чтобы мы сделали. Но это вопросы капитального характера, надо будет совместно мы обследуем, посмотрим, что можно там сделать, и тогда полы надо перезаливать. Вопросов нет. Я не думаю, что это проблема с бетоном найти в области пол. Она упадет с ребенком, травмируется, и будем отвечать сначала вы, а потом будем. Естественно. Ну, мы пойдем посмотрим на этот объем, что там нужно сделать. Сделаем акт. Сделаем акт. Конечно. Составим смету, все, что нам нужно, строительные какие материалы. Найближчим часом питання буде вирішено, пообіцяв директор підприємства «Техноком Н». Під час прийому були підняті першочергові питання життєдіяльності Торецька, які потребують максимальної уваги від обласного керівництва. Найбільш болюче питання – водопостачання. Наконец-то решить вопрос водоснабжения. Я понимаю, что это вопрос глобальный, но поднимать его надо каждый день все равно. Ничего не меняется. 6-й год мы заложники. Сейчас, кроме того, что это враждебные порывы линии, у нас еще добавляется теперь господин Ахметов, который выключать собирается. То есть у нас вода это вообще основная потребность человека, в принципе. Других таких срочных потребностей у человека нет, как вода. Это просто глобальнейший вопрос, который мы поднимаем со всеми руководителями длительнейший период времени. И благодаря Александру Ивановичу, первому заму, они, знаете, как громотвод, вот они стоят и полностью не подпускают тех сотрудников, тех представителей из Киева, которые приезжают отключать постоянно все эти моменты. Возник вопрос в чем? Огромнейшая сумма долга. Я вам как пример привожу. Огромнейшая сумма долга, в том числе с территории временно оккупированной. Оттуда никто ничего не платит однозначно. Сумма долга, она как снежный ком, она накапливается. И в продолжении всех этих моментов, вот я вам рассказываю так, как оно есть. Вот о многих зависит от многих руководителей. Не вашего района, ни в коем разе. Здесь все в порядке, Ярослав Дмитриевич на своем месте, как говорится, пользуется уважением и выполняет, никаких там задолженностей нету, тем более по воде у вас. Тем более по воде. Приведу ряд крупных районов, которые, скажем, ну, слава богу, подальше не от линии фронта. Задолженности громаднейшие, показывают, что якобы у них денег нету, собираем нараду, скажем, доповедает, гроши есть. Почему не платят? Вопрос, почему? Ну, не знаю почему. Проходит период времени, люди устраивают себе шоу в районе по 2,5 миллиона для людей, песни, пляски. Я не буду вдаваться в район, подробности в районы, и имена района и так далее. Из-за ряда вот таких вот моментов, и это только один пример, возникает вопрос, почему не платим за воду? Это же люди. Помыться нужно, гигиена нужна. Если отключат воду, это будет катастрофа. И сейчас этот вопрос, благодаря 2 людям в области здесь, первый зам и губернатор, вот они стоят как на амбразуре, никого не подпускают от этого вентиля, чтобы никто его не отключил. И это просто решается на государственном уровне. Не дальше, как мы сегодня разговаривали с Евгением Семеновичем, когда я выезжал к вам, я знал, что поднимется этот вопрос, я знаю, что нет воды.
И поэтому я же приехал, как говорится, мы разговариваем, встречаемся, и будем разговаривать со всеми, и к людям, и пойдем к людям. Критична ситуація з водогоном на 900 мм у сірій зоні. Надо строить срочно Это просто альтернативная да. подача воды. Потому что мы заложники просто ситуации, потому что медиафон. І щодо водозабезпечення, так, ми дуже багато років над цим страждаємо, дуже багато хвилюємося та мучаємося. Станом на зараз щодо альтернатив, все зрозуміло. Зараз у нас є певна втрата дебіту на 900 нашій, яка знаходиться в сірій зоні. Ми вже обстеження провели, ми вже знаємо, скільки втрачаємо, ми вже знаємо характер пошкоджень. Слава Богу, то не військові дії, слава Богу, то просто поточний ремонт, який має відбуватися кожного півроку. І з дозволом на проведення робіт, тобто режимом тиші, ми їх виконаємо достатньо швидко, якщо я не помиляюсь, водоканал, так? Так. Заборгованість, яка зараз не дає можливість отримувати воду в Новгородському, Щербинівці та Петрівці, так, також розуміємо. Але щодо 900 нашій, водою Донбасу сумісно з обласною державною адміністрацією виділено майже 4 мільйони. Зараз на розробку проєктно-кошторисної документації до кінця поточного року вона буде. І я сподіваюся, що Кабінет міністрів в будь-якому складі він би не був найближчим часом або там трішечки пізніше. Вони будуть за то голосувати і будуть за це альтернативне водопостачання битися та виділяти кошти на міста з власними силами, як завгодно. Тобто, хто це виконує, нам абсолютно байдуже. Не потрібно, щоб ці кошти дійшли там до нас або до ОДА, або вони в Києві і залишилися для виконання безпосередньо. Але ж це питання реально в пріоритеті. Зі слів Ярослава Руденка, питання альтернативного водопостачання потребує негайного вирішення на державному рівні. Торкнулися теми реконструкції міського парку. З 2016 року ситуація з парком не вирішена, тому що 2014 року подавався проєкт парку, у нас рекреаційна зона фінансується тільки за рахунок екологічних коштів. Подавався ПКД, подавалося з парком, який було затверджено ще колишнім керівником міста, подавалося на фінансування. Фінансування було виділено, але не встигли до кінця року використати його в повному обсязі. Потім у нас відбулася процедура згідно до наказу президента України від травня 2017 року було введено військову цивільну адміністрацію, вся бюрократія, усі юридичні колізії, які виникали, доки ми її створювали, затверджували штатний розпис і так далі, і так далі. Ми передали функцію замовника Сергію Петровичу на тросу для того, щоб він був замовником та розпорядником коштів. Він двічі об'являв конкурс прозоро. Двічі в ньому, так, в попередньому році, то з 17 на 18 цей період часу, до нього ніхто на конкурс не з'явився, був тільки один учасник, який не мав досвіду виконання аналогічних робіт, тому його пропозицію було відхилено. Довго ми чекали на рішення з області, на фінансування і таке інше. Дуже багато про то спорили, дуже багато про то сварилися, по-дружньому сварилися. Забрали проєкт собі, доробили, зробили коригування. Зусиллями військово-цивільної адміністрації, заступника, який безпосередньо відповідає за бюджетоутворення міста, департаменту фінансів, ми знайшли ті гроші, які потрібні в місцевому бюджеті. Зараз ми їх вже виділили на допрацювання того проєкту, але ж станом на зараз ми бачимо, що і тих грошей нам не вистачить. З паном Натрусом зараз ведемо перемовини щодо фінансування тих грошей, які він безпосередньо з екологічного виділить на озеленення і таке інше. Але я впевнений, що найдовше, то на всередині або наприкінці червня ми вже будемо об'являти процедури закупівлі від себе. Грошей від Натруса ми чекати не будемо, тому що у нас є власна спроможність на даний момент. Найближчим часом за рахунок міського бюджету розпочнуться ремонтні роботи, але ВЦА міста розраховує на допомогу з виділенням коштів з екологічного фонду. Під час прийому розглядалася низка проблемних питань. Ремонт 2 мостів в селищах Новгородське та
Щербинівка, ремонт аварійної ділянки дороги Торецьк-Константинівка, створення системи оповіщення населення про надзвичайну ситуацію, реконструкція та ремонт об'єктів спортивного та культурного призначення тощо. Заступник голови Донецької обласної держадміністрації Вадим Філашкін запевнив міську владу та громадськість у всебічній підтримці всіх болючих питань як на обласному, так і державному рівні.